Друзі, Рук Медіа Тім – це проект не про блогерів, які вирішили поганяти у футбол, познімати челенджі. Насамперед, це історія про популяризацію спорту, розвитку україномовного ютубу для втілення в життя соціальних проєктів. Так, ми справді про розважальний контент, але війна зачепила кожного з нас, і сьогоднішній епізод присвячений саме цьому. 26 січня Рух Медіа проведе свій перший виїзний матч в Києві проти новоствореної медійної команди «Локо Медіа». 23 січня Росія атакувала стадіон професійного футбольного клубу «Спортивний комплекс «Локомотив». Вибуховою хвилею знесло каркас арени. Під час атаки на мінус першому поверсі знаходилися працівники. На жаль, одна людина загинула. Щоб ти розумів, там роддом, бачиш, це подія. Прикинь, це в цьому залі, оце прям зал, це справа. Тут займались діти, бачиш? Юрчик. Привіт. Як справа? Так як в нас мала бути гра з Локо на цьому стадіоні, і ми вирішили завітати до своїх друзів, підтримати їх, тому що ви бачите, що сталося, куди попала ракета. Ми хочемо це показати, цю всю історію. Коли попала ракета, а там ще в групі там ми з батьками спілкуємося, хто там з Локо, коли ми були, і вони кажуть, діти вже питають, коли вже тренування, там же ж все прибрали вже. Все. Закидало кирпичами, оці двері, вони вилетіли взагалі від вибухової хвилі, да? Вони аж там валялись. А куди конкретно? Туди всередину прям? Да? То треба з тої сторони дивитись, да. Воно просто впало от в центр будівлі. Жесть. Пряме влучання. Ну нікого не було, чи хтось був? Та як не було? Одна людина загинула, а двоє досі в лікарні. А один це наш спортсмен, який з Локомотивом був вже давно. Він чемпіон світу з пауерліфтингу, чемпіон Європи, лікар, мануальний терапевт. Він якраз приїхав на перше своє заняття, бо він так полюбляв з родиною приїжджати на 7:30, починати там вже в тренажерному залі. Займатися. Трошки, да, трошки займатися перед роботою. І всі вони спустились в підвальне приміщення в укриття, але так стало, що ракета російська, вона влетіла якраз у кут між, вона пробила дах, да, і через спортивну залу влетіла в кут біля укриття. Угу. Тобто це був епіцентр. І там завалило всередині укриття все, і він був так важко травмований, але він був при свідомості, і тільки доставили його в лікарню, впав в кому. Ну і три дні він був в комі, от там врачі дуже довго боролися за його життя, але, на жаль, ми його втратили. Це супер, що дітей не було, слухай, подивись, 100%. У нас малі, він самого ранку займається. Юрчик, бачиш, в мене кіндери теж тут займались, тільки самі були. Такі самі маленькі? Такі самі маленькі, да, так само бігали. А потім ми їх виростили і трансфер зробили в Італію. Да, да. А зараз чекаємо компенсацію, правильно? Ну, треба дивитися, як у нас там по законодавству, яка там 100% чи 200%. 250. Ця будівля не підлягає відновленню повністю. Да. Ну, ти бачиш, потріскані вже і стіни, там і фундамент повністю потрісканий. Якщо ти бачиш, вон дах, він підскочив просто. Да, підскочив і отак з'їхав трохи вперед. Роддом ось тут, зразу за нами. В цьому, да, ось. В цьому роддомі у мене старший. Народився, так? Да? Да, ну, в цьому бачиш? Роддомі. Що ти в Русі робиш? Слухай, в тебе старший народився на Локомотиві. Діти починали грати в Локо. На Локо. Живу тут недалеко, насправді. Да. Ти на перегляд приїхав, да, чи що? Скажи мені. Юра, оце стінка легендарна. Тут відточується техніка передачі. Та можеш. А це, ну, медіатім, да, тренується? Да, да, це медіатім тренується. Юрчик, а це наш суперник, да? Майбутній. Ну, з фізукою видно, що все нормально. Да. Видно, що харчування у вас хороше, насправді. У нас тут проблема, у нас просто Макдональдс поруч зразу з Локо. Зародилося через те, що побачили, як починає зарождатися медіакоманда в Русі. Якраз були в той час у наших друзів у Львові, на вашій прекрасній академії. І подумали, так, є у Львові, має бути і в Києві. Це ще було до цього жахливих подій 23 січня, коли був зруйнований наш основний
будинок «Локомотиву». Але все рівно ми не зупиняємось. У нас і перша професійна команда зараз проводить збори і проводить тренування, готуючись до виступів в другій лізі. Ну і медіа-команда. Теж зібрались хлопці, які знаходяться в Києві. Тут і блогери, і діджеї, і актори, і співаки. Так що така от історія у нас буде. Скоро приїдемо, то побачимо, хто краще грає. Львівські медійники чи столичні. Фон Кевін Долматов теж з грузинським корінням, але також був свого часу в «Локомотиві», а потім вже перейшов на блогерську медійну стізю. Ну і у нас є така секретна зброя, це наш Вітя. Ти кажеш, що там 11. У нас 11,5 гравців буде. Так що Вітьок, він в нападі буде працювати. Я думаю, Вітя буде самий опасний. Не забувай. От і Вітя головою забив. У нас буде два гравця з ним. Бути уважні потім. Вже два гравці на вас готуються персонально. Маленька передісторія про цю футболочку. Побачив один з аукціонів благодійних, це футболка нашого тренера, ігрова, Валерія Федорчука за Дніпро. І вирішив поставити ставочку на цей лот, і цей лот я виграв, так скажемо. І цю футболку я сьогодні забрав в Києві, вона з підписом. І я вирішив не забирати її, а передати Олександру, так як велика біда сталася на базі «Локо» через агресію Росії проти нас. Тому цю футболочку я передаю вам. І що ми можемо придумати? Ми можемо придумати якийсь наступний благодійний розіграш з цією футболочкою. І всі кошти, які ми зможемо з неї отримати, за неї точніше, ми передамо «Локо» на їх пошвидше відновлення. І щоб дітки змогли чим швидше почати знову тренуватися на своїх прекрасних полях з прекрасними тренерами. Але нічого, бачите, не дивлячись на руїни, все рівно «Локо» живе, дітей повно. У нас 700 дітей зараз займається в академії. «Динамо» навіть менше дітей в академії. Не зможемо потрапити, бо в НЗУ взагалі все завалено. Внизу у нас були роздягальні, тренажерна зала, зала аеробіки. Там повністю весь нижній поверх повністю в завалах. Там небезпечно зовсім. Бо якраз туди припав основний удар. Ну і ось наша теж основна зала, яка повністю зруйнована. Це у нас був волейбольний зал. Ну і бачите, тут роздягальні, кімната, де в нас був медпункт, теж від них нічого не залишилось. Ну і бачите, що зі стінами стало, да? Воно повністю все в таких от тріщинах. Ось все он відходить. Тобто нам вже дали висновок, що відновленню, на жаль, ця будівля не підлягає. У нас повністю зруйнований і десь близько 10-12 таких серйозних тріщин у фундаменті. Зато тепер такий відкривається гарний вигляд. Це має взагалі весь світ бачити, з ким воює Русня. Зі спортзалами воює, з футбольними полями воює. Щоб ти розумів, тут, Юрчик, отут діти вчились набувати. Да, тут у нас самі маленькі у нас займались, ну холодно, то вони займалися якраз таки в залах всередині. Я ж кажу, що слава Богу, що дітей не було в цей час. Ну мій кабінет ти пам'ятаєш, да, ось тут колись. Тут був. Таким не пам'ятаєш, так. Да. Leo Cup, до речі, да. «Укрзалізниця» наразі не може собі дозволити в повній мірі фінансування, тому що
в неї дуже багато є інших справ. Да? Це і евакуація, і перевезення вантажів важливих, і постійний ремонт колії, по яким теж влучають, да? І оновлення рухомого складу. Тому у нас одна надія – це на підтримку міжнародних організацій, міжнародних партнерів, європейських футбольних клубів. Зараз якраз з ними проводимо перемовини і також сподіваємось, що нове керівництво Федерації футболу теж посприяє, да, і теж буде дотичне до відновлення цього історичного комплексу. Тим більше локомотиву в цьому році ми будемо святкувати 105-річчя з дати його створення. Ми зараз знаходимося прямо в центрі спортзала комплексу «Локомотива». І на цьому місці я пригадую, як я на другому поверсі а там стояв і спостерігав за своїми дітьми, як вони вчаться набивати, скажімо, перші дотики моїх дітей до м'яча. І ну, насправді це дико на це все бачити. Росня воює з дітьми, з майданчиками, що робить, спортивними. І це просто так 100%. Стороною їх не обійде, бумеранг однозначно повернеться їм назад. Ми з цим справимося, відбудуємо, допоможемо всім, чим зможемо, кожен з нас. І я впевнений, що ми станемо сильніші, все відбудуємо і переможемо. 25 лютого «Локомотив», попри жахіття війни, прибув на Академію Руха, щоб зіграти товариський благодійний матч. Рухівці тим часом травлять Морозюка. Він занадто стильний для цього світу. Ми теж любимо, знаєш? Ми теж любимо. Адіки, адіками, а от... Ну я не знаю, короче, взагалі... Найки – це воно взагалі. Просто капарі самого Колі Морозюка. Як вони можуть бути незабивні? Чуєш? Турці дзвонять? Ні, Коля вже в нас. Динамо дзвонить, Цурки. Тут Цурки набирає, чуєш? Коля. Розіграш! Ти можеш отримати футболку «Рух Медіа Тім» з власним прізвищем та номером. Умови максимально прості. Бути підписаним на наш канал, поставити лайк цьому відео та залишити будь-який коментар з хештегом «Футболка». Результати через тиждень. Нехай щастить! Ми готувалися в двохразовому режимі, працювали. Тобто у нас 2 тренування на тиждень. Тільки що недавно долучився до команди, ми попрацювали тільки 4 тренування, да, познайомилися з командою. Була тільки база. База, тому що у нас багато гравців, котрі ні разу не грали ще в футбол, тільки вчаться, ми вчали, що таке офсайд і саме елементарні правила. По-перше, ну, дуже дивне правило. Хочеться як-то посмотреть і адаптуватися. І очікування, що була гра дуже яскрава і була побільше голів. Дивіться, там реально зараз я навіть на 5 хвилин раніше почав, бо пацани там вже командою розминаються в куточку. Вони вже на іншому рівні, ніж ми, вони з резиночками. Повірте, там буде боротьба сьогодні, так як ми першу гру грали з коміками. Да? Тоді, якщо ми їх там повикидували, то я думаю, що будуть сьогодні нас трошки викидувати, тому будьте до цього готові. Це 100%. Там пацани, ну, граючи, там з другої ліги є пацани, які школу проходили «Локомотив», тому буде серйозна сьогодні гра. Так що там посміялися, вийшли, відпрацювали, і сьогодні треба теж м'ячі відбирати, якраз те, що я казав, назад бігати. Для мене це також такий трошки принципіальний матч, тому що я мав невеличке відношення до «Локо», да? Там в мене діти займалися, я там багатьох знаю. Тому в плані гри для мене це принципова гра, тому мусимо їх обіграти. Я зіштовхуюся з тим, що київських футболістів завжди називали піжончиками. Я думаю, Коля підтвердить. Тому мій посил – треба цих піжончиків сьогодні відправити з нашою перемогою назад додому. Так що, пацани, зразу спочатку. Клас, в такому виходимо. Де, Кармеліта, не перегори, я тебе вмовляю. Першим в історії капітан старий.
Павлі! Тренер готував нас дуже краще, команда готова на максимум. Стараємось показати красивий футбол, класичний красивий футбол, але трошечки з медіалігою і трошечки з жартом. Тому команді «Рух» бажаємо, щоб вони громко не зміялись з наших шуток, тому що я вийду на поле і це буде капець. Готовці, хлопці, потім будете це дивитися і сміятися, а зараз смійтеся. Футбольне минуле з дітьми, коли на одному із зрісті ще був. Це мені було 7 років, їм вже 8 років, тоді я ще грав в футбол. Як вони почали рости, я там з 5-літними, я вже не міг грати. Тому футбол такий, чуть-чуть затронутий. Я вам скажу так, у команди «Рух» буде під полем розрита ямочка. І я як рот буду вилазити, коли буде м'яч. Здорово. Тяжка біда спіткала українських спортсменів. Нічого, відновлюємося. Отже, основна команда «Локомотиву», вона грає в другій лізі України. Отже, вони створили недавно медіа-команду. По суті, вони сьогодні дебютанти. Сьогодні їхня перша ігра в медіа-лізі, в медіа-футболі. І подивимось, як вони справляться. Також «Локомотив» себе називає першою медійною командою столиці. І знаєте, вони ніби тільки заявились, тільки створились. Сьогодні їх перша дебютна гра, але вони вже називають себе першими. І подивимось, як вони сьогодні на цьому футбольному полі покажуть себе, як вони взагалі зіграють, з яким рахунком це буде і, ну, взагалі, чи вони справляться з цим. Сьогодні буде, знаєте, трішки творитися історія, адже сьогодні вперше в історії українського футболу будуть задіяні сині карточки під час матчу, під час гри. Видалення гравця з футбольного поля на 10 хвилин. Але, в принципі, я готовий повністю, думаю, пацани теж. Коротенько, встаньте на цей. Юрчик, де поскидуй, брат. Просниться то цей, а ззаді в нього пронь 9 пише, так що, коротше, вже все цей. Сьогодні Діма глибокий, якщо не заб'є 2. Я вдяглася спеціально, щоб давати інтерв'ю. Це лохо, хлопці, це лохо. Цього разу наші гості приїхали не з порожніми руками. Київський торт – символ столиці. Наче хлопці не дивились, що нашої команди є проблеми з відсотком жиру. Кармеліта, тримай себе в руках. Я тебе нічого не почув. Що там говорить? Ми підтримали друг друга. Фоточку. Зараз, хлопці, ще треба розіграти м'яч і сторону. Бро. На тій частині, яка вже сьогодні це буде відбуватися. Пацани, без піханіни просто получаємо задоволення. Вони, повірте, у них мандраж більше, ніж у нас 10 раз. Реально, ми тут господарі, ми вже давним-давно, ми вже 5 ігор чи 6 зіграли, я вже не пам'ятаю скільки. Так що все, давайте, пацани, кожен один гол. Медіарух, тут же рух! Отож, перша медійна команда столиці проти першої медійної команди Львова. Перші в світі грають синьою карточкою. Давайте дивитись, що з того вийшло. Морозюка грав праворуч, або ж захисника, або він грав. Стали цього підкати, чудово грає м'яч. Відрізає, як справді. Хлопці, ось, власне, Богдан Савчук під номером 27, тут нам вказував низку прізвищ. Перші хвилини матчу «Рух Медіатім» створює моменти, але не реалізовує їх. «Локомедія» показують свої зуби та прориваються у межі штрафного майданчика суперника. Так триває до 9-ї хвилини матчу. Відзначиться асистом, і, власне, цей асист Олексія Чижа, який не забиває другий момент у центр форварда команди «Рух Медіатім». Там було отаку тупо. Корнів, хороша передача ліворуч, Кармаліта береться в ініціативу, Чиж відкривається у вільну зону, Кармаліта змістився, пробити, домагається, ближніку на додоль! Ось вам і капітан у стилі Кріштіану, той забуває за Аль-Наср і продовжує це робити Кармаліта у футболці команди «Рух Медіатім». Браво, капітан! 9-та хвилина зустрічі. «Рух Медіатім» повів рахунок. Ну, Коноплянка колись такі забував, Юрій Климчук і Квасниця також. Ярослав Карабін, мабуть, теж сьогодні спробує прориватися в рота команди Полісі і забувати прем'єр-ліг. Кармаліта, ну краса. Там просто застиг голкіпер команди «Локомотив». Надто багато дозволу капітану рухівців, і той
на протиході ловить вратаря команди з упевнення. 1-0! Ну, перше, ми вийдемо в другому таймі. Звісно, то як без цього. Ти на якій позиції граєш? Та куди тренер поставив? Чи вдасться перекинути стінку? Непогано, на попередки летить куля. Слава Богу. Свічку до церкви поставив Польовецький, то бачиш, нам не заб'ються. Що там, яку карточку хочете викинути? Яке покарання? Боліт? Боліт? Гра без офсайду. Команда «Локомотив» витягнула на себе бонус, який називається «Гра без офсайдів». Давай. Він тільки відривається, ніби я даю на сірого. Він відривається, а я тобі зараз. Получається, вони стоять і не тобі сиділи. Наша задача – здесь забрати весь подбор і вийти мінімум до середини. Защитник перебирає тих хавок, які вбігають. Організовано. Это должны сделать защитники. Вы смотрите, допустим, у Имрана игрок, вы говорите ему отпускайте, пусть он выбегает, потому что они нас аж вот сюда загоняют. Только когда защитник... Они отсюда уже начинают давать нам передачи. Вы бонусную карту скористалися гости безпосередньо гратимуть на найближчі 5 хвилин без положення поза грою. На 18-й хвилині «Локомедія» випускає свою таємну зброю. Ліл Ві – форвард таранного типу. Ось чудова ротація від гравців команди суперника. Клас, по-іншому не назвеш. Лілові, майже як Ліл Вейн, але Лілові 0-5. Дивимось, оскільки Локомедіа Тім сьогодні покаже свій клас попереду. Це фантастика Лілові на позиції центр-форварда. Бачив не так давно деякі курйозні моменти. Готова. Свою атаку удар середньої відстані, який епізод не забиває Локо. Самого високого. Буліт з ударом за штрафною. Олексій Чиж. Буліт за меж штрафного майданчика. Ось це можливість для Олексія Чижа зараз збільшити перевагу до 2 голів. Може він пробивати лише за лінії штрафного, метрів 17 до воріт. Чиж пробиває на виконання. Гол 2-0 від стійки Олексій Чиж. Ось, власне, і бонусна картка стала в нагоді. Мабуть, готувався десь під час тренувального процесу, завжди рано вранці. Виходив на індивідуальний. Дивимось від стійки, м'яч покотив за спину вратарів команди суперник. Читалося безпосередньо, але так не кожен професіонал би зумів. Хороша гра у виконанні центр-форварда команди «Рух Медіа Тім», з чим ми його і вітаємо. Я гадаю, ось можна вирізати, закинути це собі у хайлайти. Вона може забивати, коло Друбський не пропускає. До кишені вилучає Дмитра Глубокого Андрій Смольський. Червона картка для 29-го номера. Що, блядь, я перекуляю ззаді, а вони х**ли сусі. Вже би синю, то х**ли та червона. Команди йдуть на перерву, результат тішить. Тому Федорчук не затримує хлопців, оголошує другий склад. Все, пацани, хто на другий тайм, давайте, все те ж саме, не несіться, спокійно, грамотно, накривайте, підказуйте. Там Коля, Ваня вас направить, підскаже, а ті, хто зіграли, будьте на заміні, на всякий випадок. Що це, я не зрозумів, що за мене позиція. Піп нападають? Так, так. Нормально грати. Сюди! Я гравців не підбирав. Єдине, що вибрав капітана команди, ну так як я президент, то маю право там призначити. Да. Далі вже вони самі все придумали. Хто у вас зараз капітан команди? Кевін, зараз він якраз вийде і побачите його, це наш мільйонник, так що має трохи перенервувався перед початком, але зараз має вийти і забити. Він не довжен на рибке к вам біжати? Я не можу зрозуміти, що з Кевіном? Він обосрався і він не так? Кого грати? Що сталося?
Ми на солодою повертаємось до перегляду заключної 45 хвилинки другого тайму поєдинку між командами Рух Медіатім та Локо Медіатім. 2-0. Кармаліта та Олексій Чиж зробили свою справу. Так знімає руку угору, не перебиває ближню стійку. Ну сьогодні ви, до речі, можливо зауважити, наскільки невдало ось ці кроси подаються. Там Юхимка взяв на себе ініціативу. Юхимка у центр поля. Чудово розіграли атаку. Мицюра. Вихід із навіть, чи не було положення поза грою. Андрій Смольський показує, можна продовжувати грати у футбол, хоча задумався, немов один із головних героїв творчості Тараса Григоровича Шевченка. Гравці зі столиці. Теж вийшов і Власюк, розраховує Федорчук на Власюка. Вихід правим флангом можна забивати у цьому епізоді. Однак яскрава гра воротаря не дозволяє відзначитись. Якщо заб'єте гол головою, буде зараховано. Добре. Хлопці, маєте 5 хвилин. Колорит фарба року 2023 за версією всіх українців. Алєнік виконує передачу. Удар! Який момент! 3-0! Юхімка забиває. 3-0! Не зараховує гол. Положення поза грою. Тому, бачите, так, на все, як в професійному футболі є система ВАР. Знову боротьба. Помилка білого. Локо хоче відповідати своєю результативною грою. Передача у центр. Зупинка непогано. Забити можна, але ми розуміємо, хто ж зараз був на м'ячі. Це Ліонель Месі. На жаль, йому не пощастило відзначитись. Ось Месі не забив. Свій Месі у команди Локо Медіатім не забиває. Хоча віримо, що в подальшому такі шанси ще виникатимуть неодноразово у цього прекрасного парубка. Атака лівим флангом. Зупинка, не було гри руками. І що, Валерій Федорчук, давайте, може вам знов дуже пощастить. Почнемо з цих. То, що я хотів, так? Право поміняти воротаря команди суперника з будь-яким польовим гравцем на свій вибір. І 5 хвилин таким чином воротар грає в полі. 0-5 на ворота. А була чи відна? Дякуємо вам! Ні, ну віть, ну ти хотів грати в умов. Тобі дали сьогодні дивитися, тебе навіть капітанська пов'язка. Можливість грати в нападі, без офсайдів, ще й на ворота. Ліл, де ти сьогодні тільки не грав, ти сьогодні зірка, сьогодні чого матчу? 5 наступних хвилин. 68-ї по 73-ю хвилину Ліл відстоятиме у рамці. Ну, позитивний хлопчина. Звертіть увагу на його жести, Валерій Федорчук усміхається. Ну, просто усі, хто є поряд, переживають на самовиті емоції. Там Шиманський дозволяє себе обіграти. Фол! Жовта картка для Шеменського і, можливо, і зелену продемонструє незабаром Андрій Смольський. Тут навіть не жовта, а синя. Ось вперше у історії футболу синю картку. І хто-хто? Андрій Смольський. Саме цей арбітр буде у підручниках з історії футболу. Як рефери, який продемонстрував першу синю картку. Вилучення на 10 хвилин Романа Шеменського. За неспортивну поведінку насамперед йдуть, або ж таки ось порушення. Чудова гра від Імри. Накрутив суперника, немов Ібра. Людина, яка створила низку. Телеграм каналів, який удар! Кармаліта. Пас у вільну зону без офсайдної пастки. Володимир Жукровський. Вихід і Шнавіч, але якось не надто швидко біжить Жукровський. Стійка, який момент не забиває. Андрій Смольський. Ще не готовий давати свисток. Лілві обіграв одного. Морозюка забиває 2-1. Дебютний гол команди Локомотив Медіатім. Ну і Лілві. Герої зустрічі. Браво. Зараз Євген з кухні повинен взяти на плечі останнього. Ось разом із рештою Миколою Морозюком звучить фінальний свисток. 2-1. Лілві забиває. Ну, ми розуміємо, який це м'яч, але в цілому для Лілві і для усієї команди Локомотив це нова сторінка в історії футбольної медійної. Друзі, ми в свою чергу просимо вас підтримати наш проект коментарем, лайком та підпискою. Ну що, друзі, завершився матч з рахунком 2-1. Останній гол забив Вітя. Вітя! Вітаємо тебе! Не з перемогою, але з забитим голом. Скажи, які емоції?
класні емоції, хоч колись гол забив на великому футболі. Як тобі взагалі противник? Дуже сильний, прям дуже сильний. Морозюк так точно. Я його боявся постійно, що він мені ззаді підійде і я просто ззаді десь. Боявся, що він тебе з м'ячиком переплутає. Макс, ти теж! Ну, перш за все, хочу сказати, що ми в першому таймі дуже сіли, дуже низько сіли. І рух, команда рух цим скористалася, вони молодці і реалізували свої моменти. У них дуже було багато класних моментів. Це їм великий віддаю респект. Стосовно з нашої сторони, ми теж, це була наша помилка, що ми низько сіли. Але потім в другому таймі ми виправили ситуацію. Тим не менш, все одно були моменти, але все-таки не змогли їх завершити. Емоції, звичайно, засмучені, що програли, але я вважаю, ми показали дуже класну та захопливу гру. Хочу подякувати команді «Рух», всім, хто організував, тому що це було дуже круто. І будемо працювати, тренуватись і повернемось ще сильніше та могутніше. І потім зіграємо і покажемо дуже ще класний матч. Емоції просто бомбезні, просто класні. Виявилося, що «Рух» дуже сильна, дуже потужна команда. Прям не давали нам можливості атакувати, пасувати. Дуже сильний пресінг був на нас. Але все одно ми старались по максимуму. Я зробив один крок. Маленький гол забив. 0-5 гол. Не цілий гол, а 0-5. І просто емоції бомбезні. Просто класні. Бачиш, ми кожну гру прибавляємо. Сало. Знову м'ячів нема всіх. Андреа Пірло. Дивись цей. Андрій. Ні, ну я сьогодні кайфанув. Два виходи сам на сам, голова передача, я просто в шоці. Ну, не реалізував, але я кайфанув від того, що я побіг і я вийшов сам на сам. Вітаю з перемогою, молодці! На реванш? Ні, давайте до нас. До вас, до вас, коли нам встановлять стадіон, спорткомплекс, може і до нас потім. А ще хочемо показати вам закулісся життя наших медійників. Дмитро Славський постійно допомагає військовим, організовує важливі збори, донатить. Та коли потрібно завести машину чи амуніцію на схід, сам сідає за кермо та їде. Сьогодні хочемо показати одну з таких поїздок в його рідне містечко – Гуляйполе. Чому вирішили поїхати? Та ми часто, в принципі, їздимо, і в мене там є хлопці, дуже багато знайомих. І саме ця поїздка була до пацанів з 25-ки, це ДШВ, десантно-штурмові війська, а саме до підрозділів, які займаються аеророзвідкою. Вони на таких великих фуріях, це такий безпілотник, вони літають, шукають, можна казати слово? Кажуть, техніку, і потім коригують артилерію, вона їх накриває, коротше, все понятно. От такими от літачками, які називаються фурії. Фурія, наші хлопці вислідковують гандончиків, коригують нашу артилерію. І це все падло дуже швидко і ефективно знищується. За що ми хлопцям дуже дякуємо. 1 700 000 рукам. 1 700 000 в руках, отака от одна штучка коштує. Мені сказали хлопці, що одне оце крило коштує 200 000, щоб я був обережний. І я стараюся, ну не дуже виходить. І плюс ми зробили ще поїздку, крім військової, ще багато гуманітарної допомоги завезли. Ми проїхались по Харківщині, Донеччині і по самому Гуляйполі, де я виріс. От така історія. Виріс я в місті Гуляйполе, це Запорізька область. Я там родився, виріс і жив до 18 років, до 17. Па-па. Здравствуйте. Гуляйполе, привіт. Давно не бачились. От, і зараз це місто з перших днів війни потерпає від шалених обстрілів, бо Гуляйполе вони так і не змогли взяти. І, відповідно, якщо вони не можуть взяти місто, вони його просто рівняють з землею. Кожен день там, по останнім новинам, за вчорашній і позавчорашній день, там щось поза 150 артобстрілів на одне маленьке місто. Ну, як маленьке, там орієнтовно до війни було десь 1017 населення, і зараз там лишилось, ну, може, там 300-500 людей. Бачите, наше КСК, якого вже майже не лишилось, це якраз тут я займався футболом. І в нас був тут у США атаман, але вже нічого немає, бо крайні орки все розбили. Мама, я вдома. Заплакав, бо я, коротше, під'їхав під будинок і чую, гавкає собака. Наскільки мені мама розказала, то цей собака взагалі десь був втік. І тут він повернувся, я чую, що собака гавкає, я дивлюсь так через браму, залажу, дивлюсь, він закритий, типу, в себе в вольєрі. І я думаю, бля, як собака закритий в вольєрі, це він там скільки часу, може він там голодний, туди-сюди. І я навіть не шукаю ключі від брами, я тупо перескакую через забор, біжу до того собаки. А бачу, в нього типу їсти є і вода є в мисці. Добре, та його кормить. А хто кормить?
я думаю, не поняв. І тут, коротше, на гавкіт собаки вибігає сусід з ружом, коротше. Він подумав, що хтось, він наглядає, типу, за будинком. Ну, раніше наглядав, зараз вже будинка не лишилось. І сусід цей теж виїхав, бо нам прилетіло прям двір. Прибіг цей сусід, побачив мене, заплакав. Сусідка, його жінка прибігла, теж заплакала. Я їм привіз там теж багато гуманітарки. І ми ж все, пішов в хату, зайшов, подивився на це все. Там кухня розвалена, вітальня плюс-мінус нормально, ванна розвалена, їдальня розвалена, вікон немає, криша побита. І заходжу в свою кімнату, там все стоїть, як і стояло. Тільки видно, що все в болоті, бо коли криша побита і вікон немає, відповідно, вся пилюка, бруд залітає в хату, і воно так виглядало дуже мертво і неживо. І емоції, звісно, не сам розумієш, які. Ну, на той час, коли я приїжджав туди, це що на відео є, це прильот був там метрів 200 від будинка артилерії і побило тільки кришу, вікна туди-сюди. А це от прилетіло прямо в двір, прямо біля будинка, там 3 метри, бо там вже жопа. Ну, це, розумієш, для мене саме немає дому, напевно, я це так сильно мене не чіпляє, тому що для мене дім — це там, де мої рідні, а я всіх, там, маму, бабусю, я забрав 23 лютого, я не знаю, як так в мене вийшло, 23 лютого за день до я забрав всіх своїх і перевіз у Львів. Тому дім в мене зараз тут, бо тут мої рідні. Мене що найбільше турбує, мене саме перед війною помер дідусь. І я, ну, мене виховав дідусь, я дуже хотів поставити йому великий крутий пам'ятник, і за через тих, блядь, сволот я не маю змоги цього зробити. Оце мене викликає шалені емоції, злість. І от навіть зараз про це говорю, я думаю, що видно. Ну, тому так. Все. Так і все. Здорово. Фу, мене ж, блядь, здоргати почало, блядь.